Одне з злочинів кремлівського режиму – це, звісно, екоцид, до якого призвів підрив Каховської греблі. Наслідки теракту росіян уже майже місяць ліквідовують на Херсонщині. Часто працювати доводиться під обстрілами окупантів. Про ситуацію в області на тепер поговоримо з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Отже, яка ситуація з наслідками повені через підрив росіянами Каховської греблі? Дивіться, ну, кожен день ми це робимо під щільним вогнем російської ствольної реактивної артилерії, мінометів, безпілотників і та авіації. Вчора 70 разів обстрілював нас ворог. Більше 400 снарядів випустив. Найбільше від російських обстрілів потерпають ті населені пункти, які розташовані неподалік Дніпра, які були підтоплені. Це Херсон, Антонівка, Кіндійка, Станіслав, Козацьке, Веселе, Дніпровське. І сьогодні от ранок також було дуже гучно. І приніс трагічну звістку близько 6-ї ранку. Окупаційні війська завдали артилерійського удару по Херсону. На жаль, двоє мирних людей отримали поранення, несумісні з життям. Щодо ситуації з підтопленими районами, залишається лише один будинок в одному селі підтоплений. Зараз ми розуміємо, що близько 4 тисяч будинків були завдано їм шкоду, і зараз активно тривають відновлювальні роботи. До робіт залучені сотні різних фахівців, це і комунальники, сапери, рятувальники, правоохоронці, екологи і, звичайно, волонтери. Тому впевнено зараз рухаємося до того, щоб повернути нормальне життя до нашого незламного регіону. Наприклад, вчора відкачали тисячі тонн води з Калинівської, Білозерської громад та з Херсону вивезли понад 240 тонн сміття. В Херсоні біля Корабельної площі поновлено розподіл газу ще 10 багатоповерхівок. Зараз працюємо, сьогоднішнього дня налаштували наш контактний центр. Він вже приймає заявки не тільки там волонтерів і інших організацій, а й від всіх людей, які потребують допомоги з ліквідації наслідків. Наприклад, комусь потрібно допомогти винести речі з підтопленого будинку або відкачати воду, то звертайтесь на лінію 0800 101 102 і фахівці проінструктують вас, приїдуть, передадуть або повідомлення іншим відповідальним службам, які допоможуть. Окрім постійних обстрілів, окрім постійних трагедій, трагічних новин, от як та, яку ви повідомили про загибель людей, існують іще об'єктивні обставини, більше, зокрема, ми вступаємо в найгарячіший сезон року, і я хочу запитати, яка частина області зараз залишається без централізованого водопостачання? Наскільки це масштабна проблема зараз? Зараз, на даний час, це не така масштабна проблема, тому що ми забезпечили питною водою людей, і зараз лише 4 свердловини вище Каховської ГЕС обмеліли. Зараз тривають роботи по відновленню і по будівництву нового водогону. Уряд виділив кошти на це. Ми маємо комплексні плани відновлення водопостачання в громадах, які вже зараз і реалізуються, але потрібен на це час. Найбільш складною ситуацією забезпечення питною водою – це Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська, Новокаховська і Бориславська громади. Загалом там 21 населений пункт, який має проблеми, може мати, ладно, так скажу, може мати проблеми з водою, тому що ще ми бачимо, що свердловини міліють. Гідрогеологи вже розпочали свої роботи в цих громадах. Зараз на цих місцях оцінюють можливості санації або буріння нових свердловин. Взагалі ми плануємо, щоб взагалі не повертатися до питної води в цих регіонах, буріння ще близько півсотні нових свердловин
визначили вже близько 20 місця для цих і працюємо в цьому напрямку. Підвезення води триває, дякуючи волонтерам і людям нашої країни. Ну, без води ми не залишимось. Дякую благодійникам і всім небайдужим. Пане Олександре, напередодні з'явилася інформація, і джерелом називають партизан на тимчасово окупованій частині області. Інформація про те, що на тимчасово окупованій території Херсонщини може виникнути епідемія. Чи можете ви розказати більше? І головне питання в цьому, чи вживає ворог заходів для убезпечення цивільного населення? Ну і якщо можна, а як під ситуацію в підконтрольній частині зараз? Щодо окупованої частини, на жаль, такий варіант не виключено. Звичайно, вони через свою халатність, я не знаю, це так дуже легко сказав, провалили евакуацію і вбивши наших людей там. І взагалі ніхто не думав про ліквідацію наслідків цієї катастрофи на тій території. Там підтопило, окрім житлових будинків, і ще ж кладовища, вигрібні ями і інші місця, де з води можуть потрапити небезпечні речовини. Тож епідеміологічну ситуацію ще значно ускладнило те, що вони тижнями не збирали тіла загиблих людей для поховання, а про свійських і домашніх тварин годі й говорити. Зараз тому, да, не виключено, що там дуже буде складна ситуація епідеміологічна. Щодо нашої території, яка вже деокупована Херсонської області, тут все стабільно, ми кожен день, і екологи, і санепідемстанція перевіряє і проводить дослідження, як і води в відкритих відоймах, як і в наших водогонах. Зараз без змін, є дещо перевищення металів, але нічого критичного немає. Ну і не можу, звісно, не запитати про те, як адміністрація області готується або вже підготувалася до потенційної, скажімо так, небезпеки в разі, не дай Бог, підриву ЗАЕС. Да, ми оцінюємо небезпеку підриву АЕС, готуємося до можливої ситуації, провели вже три навчання, одне з них державне, провели ТТНС, Раду оборони, запланували дуже багато заходів, щоб більш безпечно проводити і евакуацію, і дивимося на різні сценарії розвитку цієї надзвичайної ситуації. Відповідні служби щогодинно перевіряють повітря, тобто щогодини дозиметричний контроль здійснюється. Ми контролюємо зараз ситуацію. Всі сили і засоби готові щодо ліквідації і щодо евакуації населення, які підпадають в зону. Хочу сказати, що в 30-кілометрову зону підпадають лише два населених пункти окупованої частини Херсонської області. 50-кілометрову зону – це 23 населені пункти, із них тільки два деокупованої частини. А всього 138 населених пунктів підпадають. І це близько 30 тисяч людей, які проживають на території Херсонщини, окупованої і деокупованої. Тобто готуємось. Знаєте, Херсонська область вже все пережила, у нас незламний народ, так що разом до перемоги, ми готові. Абсолютно правда. Пане Олександре, я вам дякую за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. І нагадаю, що на зв'язку у нас був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.